Доброго дня, ми з України, і ми продовжуємо грати у Total War Rim 2 за Парфію на легендарній складності без використання кавалерії. У минулій серії ми забирали Дуру і забрали Едесу. Едесу вийшло забрати дуже дивно, там перше була величезна армія, яка збиралася її обороняти, а потім вона взяла і кудись розбіглася. Як виявилося, тут залишилася одна армія, але вони тут забилися в куточок і не знають, що їм тепер робити з нами. Війська веду тепер на Антіохію, тут у нас є два війська, одне йде звідси. Тут, правда, я ще поки що не ризикую йти прям в широкомасштабний наступ, бо боюся напоротися на дві армії, але я думаю, ми їх таки рознесемо. Тут я б ще, можливо, найняв слонів, але не можу. Слони б їх всіх розтоптали просто нафіг. Тож, у цій серії я маю надію, що ми заберемо Антіохію. Пергам уже хоче миру, однак миру їм не бачити, поки ми не вийдемо до територій, які дозволять нам наймати флот. І, скоріш за все, я заберу не лише Антіохію, але і Тарсус, і спробую ще Мазаку забрати, щоб в них не було доступу до заліза. Бо залізо дуже важливий ресурс, який дозволяє покращувати свої війська, тобто, бачите, в них є от срібні мечі і бронзові щити й обладунки, а це дуже недобре, тому що вони довше живуть, а нам цього не треба. Тож, я тут після минулої серії трішки поклацав, витратив всі гроші, все злив. Розбудувався далі трішки, в нас, до речі, прибутки гарно ростуть, 7400, і це при тому, що в нас є купа військ, флоти, агенти, все прекрасно працює, економіка чудова. Повстанців тут не буде. Єдине повстання, яке може бути, це є повстання рабів. Однак, так як ми рабів не маємо, воно нам, ну, не повинно було б загрожувати. Хіба гра вирішить, давайте десь там в Парфії забабахаємо повстання рабів. Просто так, чисто по приколу. Ну, хіба так буде. А так, інших варіантів нема. Гаразд, завершуємо хід, а там подивимось, що буде далі. Нас тут атакують пергамські війська біля Едеси, причому дві армії, у них є катапульти. Однак, дивіться, у нас тут купа катапульт, купа лучників, купа пращиків, є важка піхота, є гопліти. Думаю, все вийде гарно. У них є, так, генерал піхотний, генерал вершники, це чудово. Два загони пікінерів. Чотири загони пікінерів. Не так вже й багато. Гопліти фігові. Катапульти ми їм рознесемо. Пращики, в них лише один загін. Два загони пращиків. Я думаю, їм гаплик. Навіть гра дає мені доволі хороші шанси, тому... Погнали громити воріженьків. Ух. Тепер питання. Якщо наші балісти поставити тут, вони будуть не будуть крити два проходи. Але вони встигнуть переїхати туди, куди їм більш потрібно. Ну, логічніше було б їм йти тут, а не через брід. Ну, принаймні, я так думаю. Тому давайте ми тут залишимо ось так. А все-таки основну армію я розміщу ось тут. Ну, так буде, як на мене, правильніше. Тут залишимо теж 4 загони стрільців. Ну, є завжди ймовірність, що вони просто підуть двома маршрутами, так зазвичай і є. Вони зазвичай йдуть двома шляхами. Тому ці катапульти розмістилися таким чином, що вони і там зможуть битися. А всі інші війська ми вже розмістимо по ходу баталії. Так, старт батл, ви сюди. Так, вони таки йдуть двома маршрутами. Ви, пацани, давайте от сюди. Ви, пацани, ось сюди. Тут навіть можна пройти. Сподіваюся, що не можна пройти. Катапульти. Fire! Мечники сюди. Стрільці ось так от. Катапульт. Гопліти. До речі, тут менше бійців, ніж там. Генерал там, дуже добре. Мені здається, отут є прохід. Ні, проходу тут нема. Чудово. Там проходу нема. Ви всі. Писали, що якщо жати, тримати стрій для лучників, то вони будуть стояти.
Тому пробуємо. Гопліти, пікінери б'єм. Знищили їм? Знищили. Б'єм сюди. Б'єм по пікінерах, пікінерах, пікінери. Де пікінери? Гопліти, гопліти, пікінери. Коротше, ага, ось, бачу, де пікінери. Пікінери в іншій армії. Катапульт, стоп. Ви розбивайте поки гоплітів. Слінгерів розбили. Генерал поки йде сюди. Катапульти, ось так от. Там ми настрілюємо дуже добре. Щось наші слабо ведуть вогонь, до речі. Мені не подобається, як вони відстрілюються, але вже як є, так є. Так, нехай вони ось так от стануть. Можливо... Блін! В них стройова атака. Вімкнута була. Так, там кавалерія. Ха-ха, не прорвалася. Пробиваємо ось цю кавалерію їм. Ні, вибийте тоді по гоплітині. Б'єм сюди. Ті сказали, що їм тут не подобається. Ті там стоять, тримають оборону. Так, хто такі? Гопліти? Пікінери. Вогонь. Розстрілюємо цих. Пікінери кажуть до побачення. Міліцейські гопліти будуть наступними. Це хто такі? Це теж, до речі, пікінери. Що там ті так довго живуть слінгери? А оце не добре. Б'єм по полководцю. Ті поки туди теж настрілюють, добре. Хто відстрілявся? А, піхота. Піхота відстрілялася, це не критично. Так, пацани, ви туди. Вам туди терміново треба перебудуватися. Катапульти не стріляють поки що. Там ще йдуть війська. Гаразд, нехай підходять. Ці, в принципі, теж поки... Хто по них стріляє? Джавелін мене. По них ніхто не може стріляти, по факту. Б'ємо сюди. Б'ємо по полководцю. Його треба вибити. Сюди, сюди, сюди. Тут чомусь якось вони прорвалися... Єее! Вогень! Так, ті пікінери, добиваємо. Арчерси б'єм. Гопліти, скоріш за все, зараз подохнуть. Артилерія, вогонь. Пацани! Так, генерала атакували, ну це таке. Все, повертаємось, повертаємося. Гопліти, гопліти, знищимо гоплітів. Генерал там б'ється. Пацани, дуже важко контролювати дві точки одночасно, щоб це було прям якісно. Це прям, о, слоник! Слоненятко! Затопчи там кілька тих засранців, будь ласка. Але добре, але ж добре. Шух. Стоп. Стоп. Там отут десь є пікінери. Важкі пікінери, причому. Так, слінгери. А ну-ну-ну. Бігом сюди. Бігом туди, ви, пацани, по цих вогонь, по джавелінменах, ведемо вогонь по джавелінменах, там десь навіть... Ага, одна баліста відстрілялася, все. Значить, б'ємо по полководцю. Б'ємо по полководцю, його треба завалити, засранця. Так, знімаємо їм оце от, нехай добивають. Молодці, шикардосно. Ааа, куди? Там б'ють. Добре. Цей фланг ми забираємо, скоріш за все.
Шансів у них тут, ну, не те, що прям зовсім в нуль, але мізер. З шансів залишився так, цих дострілюємо. Чим більше їх вб'ємо, тим легше нам буде брати Антіохію. Гарно, все, сюди. Полководець, тепер на цей фланг. Це в нас гопліти. Відстрілюємо. Ще є в балісти трохи цього. Гопліти, пікінери, вогонь. Де їхні слінгери, пельтасти, слінгери там от наверху стоять, ну це вже таке. Розстрілюємо. Спробуємо трохи поки цих відстріляти. Так, тут. Гарно, молодці. Ставайте сюди. Полководця зносимо. Там є джавелінмени, катапульти. Катапульт тут обов'язково. Так, лучники відстрілялися. До побачення. Давайте, там 13 хп! 10! А може він взагалі вже вмер, до речі. Нам могли просто не повідомити про смерть полководця. Таке теж інколи буває. Так, б'ємо по тому. Що в нас з той фланг? Тут ситуація трішки ускладнилася. Гопліти, до побачення. Це є поліцейські гопліти. Давайте, зносимо потрохи їх усіх. Чим більше ми їх відстріляємо, тим менше буде нашій піхоті битися. Ось так. Тут у нас що? Тут у нас все. Знищуємо цих. Джавелінменів добиваємо. Гоплітів добиваємо. Так, все. А там тих ми відстріляли. Так? Все! Ху-ху! Зараз полководець тут ще назбирає воріженьків. Єее! Це повний розгром ворога. Класна перемога була. Ух! А, майже повністю. 300! Навіть 300 бійців не втратили. Дивіться. Йо-моє! Оце повний розгром. Прям в хлам ворога розбили. От в хлам. Повністю. Тут вижили лише одні пікінери, які втекли, і тут теж трішечки... На, найманці самі жорсткі. Сказали до побачення, пацани, і погнали. Антіохія зараз паде. Без варіантів. Так, традиції військові 5-го рангу. Failed. Military Destruction. Місія. Following Agent. Найміть агента Дігнітарій. Та без проблем. Нам він все одно потрібен, щоб покращувати громадський порядок. Давайте ось цей, він дає бонус до науки. Все, і це дало йому якийсь авторитет, що це, напевно, його рівень прокачки. Я не зовсім шарю в тому всьому. Але нехай. Так, шпигунство, чи що воно таке? Unlocked Convert, культур, оце от. Культура... Культур Conversion by Tested in Target Settlement. Authority Base. Давайте. Одразу два рівня вкачали. Файно. Пацани! День відплати фрішав. До речі, ніхрена собі вони швидко відновилися. Цей майже в повний рівень відновився. Дуже швидко. Але їм це не допоможе. В Антіохії є якась гарнізон. 7 загонів всього лиш. Гаплик вам, пацани. Ой, гаплик вам. Тут автобоєм. Я не буду на це навіть час витрачати, тому що... Тут там гаплик. Ну все, що там. Ми зараз, я навіть не знаю, антіохійський гарнізон, напевно. Ні, дивіться, не був вбитий. Ми втратили 146 бійців аж. Щось дофіга трохи. А, ця армія розбита, бо вона уже відступила, а це ще таки зможе відступити, на жаль. Бідака. Тільки отримав призначення і уже від грі одразу. Що, Антіохію штурмуємо руцями.
А ще флот є. О, так. Це буде гарно. Погнали. Штурм Антіохії буде бомбезний, напевне. Мені, до речі, дуже подобається схема. Дуже гарно виглядає на схемі, і в реальності це, напевне, дуже класно. Так, Рейн, який Рейн, Альовщ. Во. Оу, так. А тут круто, дивіться, як тут побудовано кілька шарів оборони. Річка по місту йде тут. Окремий такий квартал. Тут центральна площа, ух. Храми. Купа веж, просто шалена купа веж тут прям. Ну, ми так і будемо штурмувати звідсіля, напевне. Або ні, так і звідти. Ну, з тої сторони це буде трошки мазохізмом. Раз, два, і потім ще десь аж там три. А звідси швидше ми проб'ємося. І тут ти пробиваєшся, тобі треба буде тільки одну вежу забрати. І все. Тут, скоріш за все, будуть стояти ворожі ці машинки облогові. Тут, скоріш за все, буде стояти і там вежу ми розб'ємо. Спочатку ми, напевно, знищимо ось тут, потім вежу тут, сюди підвеземо машини наші. Якось так. Пацани, вам доведеться трішечки посунутися в сторону. Причому бажано, напевне, в цю сторону посунутися. Стрільці сюди, піхота за катапультами і генерал десь тут позаду. Всіх забрав там. Всіх забрав, катапульти одразу вибираємо, щоб вони не були. Б'ємо сюди. А, нема? Я думав, тут будуть ті облогові всякі знаряддя на стінах, але чомусь з невідомих мені причин їх немає. Тому в першу чергу ми знищуємо просто-напросто вежу. А потім робимо собі вхід десь тут. Бум. О, ворожі пацани. А, вони сюди заходити будуть. Тому ми беремо цих от. Де там ворожі радіус? Все, мінус ворожий загін. Далі пробиваємо вежу. Так, де там радіус дії тої вежі, я не бачу. Грець з ними. Ми маємо швидко знищити, вони, по ідеї, не мають... Ну, точно сюди будуть йти. Ще пацанів наваляли трохи. Чисто випадково. Давайте. Раз, і вежі немає. Є. Сюди. О, там наші вже почали їм настрілювати трохи. Чо, ні, молодці? Не втрачають дарма час. Во. Бачу воріженьків, які наближаються. Все є. Туди не зможете. Гаразд, ви тоді поки постійте тут. Ми зараз їх тут порозстрілюємо трішечки. Отак от. І... Просто в хлам. Пацани. Щось хочете, ні? Все. Додомцю, до мамці. Мінус. Там ще є... Гопліт, але я думаю, там ситуація буде не набагато кращою. Пацани, стоп, я сказав. А де пращики? А чого вони не тут? Б'ємо по генералу. Так, там багато їх вижило, мені здається, не дуже. Так, ці трошки краще тримають удар від стріл. Але ворота закрили, поки відкриють... Ми їх трохи настріляємо. Не так сильно, як я б хотів, але все ж. Скільки там? Дуже мало наваляли їм. Дуже-дуже мало прям. Гепаємо сюди. Гепаємо по ще гоплітах. Давайте. Хоча б залп.
90. Слабо. Дуже слабо. Так, давайте тих слінгерів знесемо. На що вони нам там, правильно? Менше ворогів, які можуть по нас стріляти, тим краще. Тим паче вони можуть нанести нам зайві пошкодження, які я б не хотів отримувати. Краса. Мінус ще загін. Це вже який? Мінус третій загін, вроді. Один тут загинув. 32. Ну да, пращики не надто... Не надто добре б'ють. Їх, от якби вони тут були, було б добре. А так, бачите, тут вони за стінами знищеними стоять і не можуть їх нормально пробивати. Добре, давайте катапультами. Тоді зробимо, ну, невелику ще одну діру десь тут. Бум-бум-бум-бум. А лучники зовсім інше діло. Лучники прям гарно. Стали лучники і валимо сюди. Пращики, ви стійте, ви, ну, не витрачайте дарма боєприпаси. А, катапульти стоять фігово. Так, там ще джавелінмени ті, що прибігли з кораблів теж. Генерала, ми зараз, звісно ж, доб'ємо, без того взагалі ніяк. І буде добре. Все, генерал сказав, що він більше не хоче з нами гратися. О, навіть по нас джавелінмени трішки відпрацювали, засранці. Якісь моби. Є. Все, поки що стоп. Вводимо в бій піхоту. Так, там в них ще залишився такий, здається, генерал, і знову ж таки він ось там от засранець. Цікаво, але що, в нас вже снарядів не залишилось, там залишилося всього лише 9%, ну рахуємо, що 10, в них зарядів було 23, тобто по 2 залпи вони зроблять. Скоріше за все, навіть вдасться їм збити, я думаю. Гопліти! Що там з гоплітами? Розібралися, ні? Ну, ми зараз мали б розібратися. Ось так от. А, цей, знаєте, що їм треба зняти? Ось це от їм треба зняти. І он так от тепер. Ці пацани зараз. Ну, вони так само стоять, як і ми. В них там строєва атака, і це їхня смерть. Вони з двох сторін їх тиснуть. А, наші не всі з мечами. З сокирами теж є, пацани. Свордсмен з сокирою. Добре, хоч булав нема. 65. Так, пращики, погнали, що ви тут стоїте? У нас тут важливі справи є. Нам треба, во, туди піти зайняти території. Перед тим, як просуватися далі. Ми тут і так, без шансів, я думаю. Тобто тут ще якийсь спротив чині, там навіть нам якісь втрати нанесуть трошки, я думаю. Невеликі, правда, але нанесуть, неприємні будуть. Тут все. Героїчно билися, але, на жаль... Ну ні, не на жаль, на щастя. Безрезультатно. Так, забираємо точечку. Щоб дебафнути їм... Бойовий дух, там ще десь є одна точка, але я туди манав йти. Туди, тут під обстрілами від цих веш, ну його нафіг. Був би в нас якийсь там, ну, бомжацька піхота, яку не дуже шкода, можна би було. А в нас ні сокирників нема, ні меч, ні цих, ні списоносців нема. Дешевих.
Що, пігнали? Слінгери сюди. Лучники, та теж десь сюди. Хоч ви біжіть, там розберемося. Зараз побачимо, де є вороги, будемо по них навалювати трохи. Ну тут тримати оборону можна величезною армією, серйозно. Ну, не величезною, проти величезної армії малими силами, во. Все, цей каже до побачення, і ми перемагаємо. Нє? Гаразд. А де? А, о, в них ще є ті. Поліцейський опліт. О, клас. Є шанс отримати досягнення. У мене там нема досягнення за захоплення міста, зайнявши його переможні точки. Давайте. Нарешті здобуду це досягнення. Так, там... Будь ласка, не біжіть сюди! Та-та, забирайте вежу, забирайте вежу, вона мені нафіг не треба. Забирай вежу. Кайф! Холявно отримав досягнення. Є, нарешті. У мене просто на легендарній складності тут зазвичай стоїть генерал. І коли ти займаєш міста, ти не можеш перемогти, отримавши це досягнення, зайнявши точки. Все. І досягнення взяли, і місто взяли. Шикарно. Лише 74 бійця загинуло. Я думаю, при автобої втрати були б трохи сильно більші. Бамц. І відпав. І ми... окуповуємо місто. І тепер оці от війська підуть до Тарсуса. Його теж заберемо. Коротше, їм гаплик. Це ми одразу перебудовуємо. Це ми... Блін, нема технології, недобре. Роял. Це ми, напевне, в це перебудувати треба чи що. Базар спецій. Давайте в базар спецій. Це ми перебудуємо. В 5! Але 20 громадського порядку дає. Тут... Ой, а дура прикрита? Дура прикрита. Все, чекаємо. Тому за що зараз, скоріш за все, повстання. 89, 94. Але мінус 20. Коротше, може і не буде повстання. Подивимося. Так, ви, пацани, на швидкому марші сюди. Шпигуни погнали вперед. Цей дуже фартовий, що вижив. Маска. Візьмемо теж. Обов'язково. Цей чувак, бідолага, теж не знає, куди себе діти. Він спробує взяти Єрусалим, напевно, цими своїми недобитками, чи що. Ну, але най пробує. У нас тут ще є одна велика армія. Її ми відправляємо в дуру, через дуру вона піде далі сюди. Ах, ті засранці нас тут грабують. Поки почекаємо, щоб тут був гарнізон на випадок чого. В принципі, тут хороша армія є, але все ж. Потім розіб'ємо. Тинс, грошей ще ціла купа. Купа. Антіохія. Тут храм, порт. Військовий порт, не вистачає технологій. Нам би оце, значить що, варіант розбирати і будувати заново все. Тому що тут нам треба військовий порт, напевне, такий. А чи нам байдуже? Ну цей нам не дасть взагалі кораблів ніяких. Але торгівлю зато буде підтримувати. Давайте буде торговий порт, греці з ним. 8 ходів, правда аж. Але що маємо, те маємо. Гаразд, можемо, напевне, завершувати хід. Нічого не забув, так, перевірити тут один-один. Всі одружені, всі чудово себе почувають. Неймовірно добре, усе у нас поки що складається.
завершуємо хід, подивимося, що будуть робити вороги. Ну, я впевнений, що зараз вони знову будуть намагатися домовитись про мир, бо по-інакшому їм буде триндець. Так, Родос, Понтус, Атени. Вони ще з Кімерією воюють. Да, вони дуже хочуть креїти Сатрапі, а Сатрапію не хочуть. Ну, вони просто дуже великі для Сатрапії, тому вони не дуже зацікавлені в цьому. Так, а тут ми, до речі, флот. Флот, якщо зберу, мене цей от засранець знищить. Тут 6 кораблів. І це прям флот. Добре, тоді буде як... Ага, пацани вкачалися, я забув. Пацани вкачалися, давайте їм... Вейпон Деменч і пошку... Та, оце от візьмемо ще. І чувак вкачався ще. Мораль при обороні, мораль при атаці, громадський порядок, моральний бонус при обороні поселень, пострілів хвилину. Давайте ось це от просто качнемо до другого рівня і усе буде добре. Ага, в нас помер цей, шпигун один. Шпигун помер, наймаємо другого. Ще й плюс 10 до руху на карті кампанії. Прекрасно, плюс 15%. Давай, буде бігати нам тут, як молодий баранчик. Так. The character has a skill. А, ти ще можеш? Раст. Що ж йому взяти? Крадіжка їжі не дуже цікава. Campaign Movement Crunch, якщо приєднаний до армії. Так, Unlocked Action Burn Ammunition, спалити амуніцію, це цікаво. Давайте, буде... Шеє можна прокачати? Серйозно? Круто. Давай так. Так, нашого агента хотіли прибити, однак наш агент прибив їх. Trade business only slow... Що-що? А чому неможлива торгівля з вірменами? Ага, бо селевкіди забрали місто? Серйозно? Це прикол. Ну, але вже як є. Так, ті пацани сунуться туди. А дивіться, вони армію Старсуса забрали, і ми тепер просто-напросто приходимо в гості і забираємо це місто автобоєм. Навіть не буду напрягатися особисто командувати цим всім ділом. Хопа! І все. І місто, чергове місто наше, в нас тепер виріс рівень імперії. І чим більший рівень імперії, чи ні? Political action. Імперія, да, бачите, імперія рівень, мінус 5. Але мінус 8 це ще терпимо. Ще поки терпимо. Тут шкода, що їх замало трохи. 930 на підвищення. Ця безкоштовна. Підвищуємо. Ранг 2 за слабкий. 1000 підвищити буде коштувати. Її можна за 930 одружити. І ось цього підвищити халявно. Плюс 3. Гаразд, вже добре. Вже добре. Так, наступна наша мета – це є взяття Мазаки. І ми її ще й цього ходу беремо? Ох, прям вогень. Прям шикарно. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, пацани, все. Ми тепер вриваємося в Малу Азію. Як цей регіон називається? Генерал 6-го рівня. Прям ух. Давай сюди. В них ще є території. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість територій в них є, звісно.
Але я думаю, ми їх доволі швидко проб'ємо з такою тенденцією. Там. Я підозрюю, що в них з фінансами повна срака. Напевне. Хоча по балансу сил вони ще трошки чинять нам спротив, але не думаю, що це надовго. Так, цікаво, чи вірмени повернуть Хатру? Я думаю, повернуть. Тут вже одна армія йде, друга армія йде, третя армія йде, вони їх нафіг розіб'ють. Тут ми поки ще тримаємося. Антіохія мінус 2, але це не дуже критично. В крайньому випадку тут ще військо йде звідси. І ми там, ну, сюди можемо відіслати цю армію потім, якщо щось. Ці війська зараз підуть на Іконіум, ці війська підуть на Анкіру. І буде просто чудово. А, так, це ми розбираємо однозначно. Тут треба гарнізон поставити. Це ми перебудовуємо на своє, і це ми перебудовуємо. А, тут у нас немає технології. На жаль, на жаль, на жаль. Добре. На цьому відео будемо завершувати. Не забудьте поставити лайк, вподобайку, написати коментар і, звісно ж, підписатись на канал, якщо ви ще раптом не підписані. Підтримуємо Збройні Сили України. Перемога буде за нами. Слава Україні! Слава українським захисникам!